За круглим столом зібралися лікарі міської клінічної лікарні номер 27. Напередодні медики провели анкетування, у ході якого обрали необхідне для закладу обладнання. Сьогодні вони проголосували за остаточне рішення. Допомогу в оснащенні лікарні надасть благодійний фонд Олександра Грановського. Сегодня уже завершающий этап, когда мы выбрали первую партию аппаратов, которые будут поставлены в ближайшее время. В дальнейшем, по возможностям фонда, мы реализовываем все необходимости первостепенные, согласно которым, собственно, и проводятся эти опросы. Олександр Прохоров – заступник головного лікаря по медичній частині. Він зауважує, співпраця закладу з благодійним фондом насамперед важлива для пацієнтів. За його словами, у лікарні наразі немає деяких апаратів. Те, що ми просимо нам приобрести, необхідне для різних пацієнтів. Є таке у нас відділення відновлювального лікування, це фізіотерапевтичне відділення. Туди потрібен апарат, який допоможе нашим всім остальним службам как бы, в долечуванні, відновленні пацієнтів і отриманні кращих результатів. У лікарні розповідають, реанімація потребує найдорожчого обладнання. Необхідно 6 кардіомоніторів. Для реанимации мы попросили кардиомонитор, более современный, чем у нас имеется. В чем его современность? В том, что, допустим, на экране монитора всего лишь одно отведение показано, на том кардиомониторе, который мы заказали, там будет 12 отведений. Там частота дыхательных движений, частота сердечных сокращений, измерение артериального давления, измерение температуры тела. То есть основные показатели функции организма будут выведены на экран. Надалі в планах програми «Пульс Харкова» благодійного фонду Олександра Грановського, яка діє в партнерстві з міською владою, продовжувати допомагати лікарням отримувати необхідне обладнання. Голосувати за те, що потрібно медзакладу, будуть самі лікарі. Анна Шевченко, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».